Делегація з Луцька відвідала прикордонне місто на заході Польщі Гожу Великопольський, аби долучитися до важливої конференції. На подію волинських представників зі сфери культури, місцевого самоврядування, ЗМІ, а також учасників громадських організацій запросив представник Польської асоціації незалежних прокурорів Lex Super Omnia Аркадіуш Рочко. От щонайменше 2 лет займаюся діяльністю харитативною. Ось уже 2 роки я активно займаюся діяльністю, пов'язаною із підтримкою українців, які найбільше того потребують. Впродовж року ми виношували ідею організації двосторонньої польсько-української конференції, яка тісно пов'язана із процесом прийняття України до ЄС. В контексті цього ми запросили до Польщі представників українського місцевого самоврядування, депутатів місцевої ради, громадських організацій, представників медіа, культури, аби тут, на місці, в Польщі, вони могли обговорити важливі проблеми і питання з особами, що займають такі ж посади чи працюють у цих же сферах. Щоб наші фахівці поділилися власним досвідом, пов'язаним із прийняттям Польщі до ЄС. І як наслідок, усі могли уявити, які виклики чекають на Україну. Могли сконфронтуватися з їх відповідниками. Волинська делегація мала нагоду послухати виступи польських прокурорів, суддів, представників правоохоронних органів та місцевого самоврядування. Кожен порушував важливі теми, серед яких протидія корупції та механізми боротьби з нею у різних структурах. Також обговорювали роль органів місцевого самоврядування у формуванні громадянського суспільства. До слова, оратори не лише ділилися досвідом Польщі, а й аналізували українське законодавство. Польща в цьому році відзначає 20 років з моменту приєднання до Європейського Союзу, і нам був дуже корисний цей досвід, тому що Україна і наші міста, і загалом громади дуже чітко орієнтуються на євроінтеграційні процеси і повинні знати, чого і як очікувати. Якраз польський досвід в цьому дуже корисний. Нам було надзвичайно цікаво подивитись, як працює антикорупційне законодавство в Польщі з огляду на норми європейського права. Також дуже цікавий досвід був залучення громадськості, максимального залучення громадськості до прийняття рішень на рівні міст. Також волиняни мали особисту зустріч з президентом міста Гожу Великопольський Яциком Войціцьким та його заступницею Мальгожатою Домагала. Ми є депутатами Луцької міської ради, і ми вам привезли від нашого Луцька прапор нашого міста, щоб ви знали, і можливо в майбутньому все ж таки ми стали побратимами. Під час зустрічі обговорили, як місцеве самоврядування польського міста співпрацює з населенням, громадськими організаціями та які у тутешньої влади пріоритети щодо розвитку міста. Під час поїздки ми мали змогу проговорити і з міським головою, і з заступницею, і так само з керівниками різних їхніх департаментів, в тому числі ж і культури, і освіти, і соціального захисту, про те, як вони сьогодні працюють з нашими людьми в себе, як вони їх опікують, чим вони допомагають. Що вони отримують. Ми на свою чергу вже ж розказали про те, що в нас є дуже багато фольклорних колективів, народних колективів, дітей, які готові і хочуть їхати виступати. Адже для них це дуже важливо. Діти, які займаються, вони хочуть проявляти себе, хочуть комусь показувати цей талант і ці досягнення, які вони отримали за рік. До слова, співорганізаторкою поїздки є очільниця громадської організації Фундація мистецького розвитку Наталії Грабовецької. За словами громадської діячки, співпраця з партнерами з Гожува Великопольського розпочалася ще на початку повномасштабного вторгнення. Дуже багато діток з нашої області, з нашого міста та, власне, з усієї України отримали подарунки, отримали допомогу, власне, від наших партнерів з Польщі, які завжди відгукуються щиро, дуже швидко на всі наші запити по допомозі нашим діткам українським. Чимало дітей на сході України, розповідає Наталка Грабовецька, знають про благодійників із Гожува Великопольського. Під час крайньої поїздки на Донеччину, коли представники громадської організації проводили тамар-терапію для діток, одна з дівчаток передала подарунок пану Аркадіушу у знак подяки за підтримку.
яка знає, хто такий Арик, хто такі польські друзі, що вони передають, що таке арт-терапія, буци, багато-багато всього. В мене є такий, і тепер в тебе є такий. Бо я маю їй відео відправити, щоб вона бачила, що я виконала свою обіцянку. Він проїхав 2000... Більше. Більше 2000 кілометрів. Польські організатори конференції планують розвивати співпрацю. Більше того, вони запропонували, аби Луцьк та Гожу Великопольський стали містами-побратимами. Ми, в свою чергу, вже відвідали міського голову. Ми передали всі подарунки, які отримали від міського голови Гожува Великопольського. І надіємося на подальшу співпрацю. Ми зробимо всі вчинимо дії, які потрібно робити, звернення, листи для того, щоб давати цей крок для підписання угоди про співпрацю, про міста-побратими. І я надіюся, що міська рада не буде якби проти того, щоб далі якби ця співпраця все ж таки була, щоб вона працювала. На сьогоднішній день це дуже важливо, повторюся, для наших громадських організацій, адже для того, щоб і польська сторона мала можливості більше допомагати, більше сприяти різним заходам, то потрібна ця співпраця. Тож невдовзі у міста Луцьк може з'явитися нове місто-побратим Гожу Великопольський та багато цікавих проєктів у співпраці.